Жити за містом для мене абсолютна свобода. І у кожної людини є настільки свободи, наскільки вона готова її взяти. В мене достатньо вільний стиль з великою кількістю прикрас. Вони мені додають енергію. Я сижу там, придумую якусь концепцію, воно мені не придумується. Можу піти щось поодягати на себе, сіла, і воно мене все раз і написалося. От в мене якась така є підсвідома тяга прикрашати себе. Я дуже чітко бачу, що я хочу, і те, що я хочу, так як в мене вже є якась вибудована стилістика підходу до формування гардеробу, але виходить якось так, що я купую однаково дурнуваті речі. Я ненавиджу шопінг. Я купую речі за 5-10 хвилин. Я заходжу в магазин, я її швидко купую і втікаю з магазину. Мені краще посидіти, не знаю, десь там виставки, які мені подобаються. І в кожному місці, де б я була, куди б я не приїжджала, я завжди відвідую галерею. В моєму житті завжди присутній арт. Але якось так сталося, що мистецтво дуже чітко і глибоко увійшло в моє життя, коли я почала дозволяти собі його купувати. Я люблю, щоб навколо мене було все гарно. Мені не хочеться жити в реальності, мені не хочеться виходити в реальний світ, мені хочеться все навколо себе прикрасити. Мені здається, що це моя місія в цьому світі, я повинна все прикрасити.